человек с демагогическими наклонностями, как у меня, мог бы и тут приплести идею притворства. Я, конечно, могу, но, пожалуй, не стану этого делать. Тобто ведмедик – це просто ведмедик. Якраз цей плюшевий товариш на картинах Ірини ніким іншим себе не удає. І жінки, яких вона малює, теж просто феміни, хіба іноді трохи більше. Бо їх, тобто жінок, на полотнах Душацької істотно більше, переважно, ба навіть ні. Тут самі жінки. Ну, не нравится мені зображати мужчин. Я не розумію, яким образом можна їх... в пространство моїх робіт взагалі поміщати, під яким... эстетическим видом они могут вообще туда вписаться. Я приверженец академической такой совершенно несовременной традиции. Мне не близки современные тенденции вообще. Я их игнорирую очевидно, нагло, и на лбу у меня это практически написано. Як живописний матеріал для Ірини Душацької годиться все. Гарна будь-яка жіноча фактура і статура, але для кожної свої обрамлення, свій орнамент. І тут уже художник, що той лікар. Головне не зашкодити, не зіпсувати натуру на поталу власним стилістичним примхам. В якийсь момент тебе привлекають вот ці жемчужні якісь складки больших тел, може бути якісь драпіровки на больших тілах. Тоді ця графіка суха, монохромна і жорстка, тоді хочеться хрупкі, якісь ломані силуети. Малює Душацька гарно. Деякі кажуть, гарненько. Настільки, що дуже впізнавано. У нетрях сучасного мистецтва її трояндочки, метелики, леді й лебеді не загубляться. Інша річ – куртуазне 19 століття. Тоді, каже художниця, всі так малювали. Сьогодні – ніхто. Ну все сейчас рисуют в современной манере. Смысл какой? Затеряться среди этих сонмов молодежи, которая, подражая один другому, очень гибко реагируя на современные тенденции в графике, делают все, буквально все одно и то же. Повсюду как инфекция, вот как грипп. Как грипп, как мода, да. Как вот, одна девочка что-то нарисовала, все ее подруги тоже это нарисовали. Один мальчик что-то интересное сделал, тут же все прочие мальчики с бородами, без бород, с усами, без усов, тоже в этом же процессе. Вона така щира і відверта, в розмові називає речі на власні імена і не боїться комусь не сподобатись. А де ж тоді ця номінована у назві виставки гра в удавання? В чому Ірина Душацька хитрує і морочить глядачеві голову? Для дуже пильного та перебільшено уважного – і то загадка. Навіть фахівці й колеги не завжди помічають, як тонко Душацька видає одну техніку за іншу – олію за графіку, вишивку за живопис. Як у китайського повара, для мене вищий шик – це коли людина підходить і не розуміє, в якій техніці це зроблено. Ну, недорозуміння відбувається все время. Наприклад, ось ця техніка вишивки, я вже навіть її не упоминаю як техніку вишивки, тому що мир галерейний це відвергає, як правило, думає, що це вишивка крестиком, и что моя бабушка тоже вышивала, ну, это обычная ассоциация. Поэтому я говорю всем, что это графика. И только подходя ближе, люди понимают, что это, да, графика, но что-то в ней такое особенное. И еще ближе подойдя, они понимают, что часть этой графики вышита шелком. Происходит постоянно, даже с искусствоведами. Они говорят мне: так, Ирочка, мы на выставку вышивки твои брать не будем, мы возьмем только графику живописи, это и вот это. Я говорю: вы же сказали, что мы вышивку не будем брать. Ну, да. А вот это и вот это все вышивка. Де саме розчиняється кордон між ниткою та фарбою, художниця, звісно, може й пальчиком тицнути. Але ж тоді вона полишить наш інтелект цікавої гри, а нашу цікавість – грайливого присмаку. Гратися з Душацькою приємно та естетично, як у маскарадні піжмурки. Всі тебе бачать, але не впізнають.